Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук UA». Сьогодні ми розглянемо потужний автомобільний компресор від компанії Vitol, модель Vulcan, артикул KB12122. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас знаходиться і запаковано в фірмовий чохол. Всередині у нас є 5-метровий спіральний шланг. Також є додаткові насадки, голка для накачування, манометр і шланг, який закручується на саме колесо. Так, компресор, як ми бачимо, на 2 поршні. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном. Під'єднується одразу на акумуляторну батарею, тому як потужний дуже компресор, потужністю 300 Вт. Довжина дроту живлення 3 метри. І дуже зручно, що є швидкий доступ до запобіжника. Запобіжник тут встановлений на 30 ампер. Компресор на 2 поршні. Ось так ще тут у нас є додаткові насадки, додатковий запобіжник. Дуже зручна ніша для експлуатації. Є також ліхтар з додаткових функцій. Вмикається ліхтар окремо, також компресор вмикається окремо. Окремою кнопкою. Продуктивність даного компресору заявлена 90 літрів на хвилину, максимальний тиск 10 атмосфер. Зараз ми під'єднаємо до живлення 12 вольт компресор. Ось так вмикається ліхтар. І давайте послухаємо, як буде працювати компресор. Працює не надто гучно, але в той же час дуже потужний потік повітря видає.